Господи милосердний, збережи мого найріднішого коханого, якого ти мені дарував. Закрий своїм крилом його від небезпеки і куль. Даруй йому непереможну силу і міць захищати рідну землю від ворога лютого. Даруй нам свою невичерпну любов і милість. Спаси і сохрани нас грішних, Господи. Прийде завтра, і на його сторожі буде вірно стояти відважний захисник України.